усім здати зброю. На Прикарпатті стартував всеукраїнський місячник добровільної здачі вогнепальної нарізної, гладкоствольної, газової та холодної зброї. До переліку входять боєприпаси та вибухові речовини. Усе це для того, кажуть правоохоронці, аби протидіяти злочинам. А от громадяни, які добровільно звернуться до міліції, аби здати зброю, яку зберігали незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Крім того, можуть її зареєструвати та законно користуватися. В іншому випадку на порушників чекає позбавлення волі терміном від 3 років. Особам, яким сповнилося 18 років, дозволяється зберігання та носіння спеціальних засобів. Це зброя, яка вистрілює газовими набоями, це тобто газової зброї. З 21 року кожен громадянин України має право користуватися вогнепальною мисливською гладкоствольною зброєю. І громадяни після 25 років віку надається право користування вогнепальною нарізною зброєю. Востаннє такі заходи проводилися у травні. Тоді мешканці краю добровільно здали до правоохоронних органів майже 250 одиниць вогнепальної зброї. До слова, за останні роки попит на неї серед прикарпатців значно зменшився. Правила дорожнього руху намалювали обласні даївці, а от розмальовувати їх запропонували школярам. Відтепер кожен івано-франківський першокласник матиме ось такий посібник безпеки на дорозі. Усі правила та ілюстрації до розмальовки уважно редагував головний даївець області Ярослав Ковальчук. Каже, більшість навчальних закладів знаходяться поблизу проїжджих частин, а тому школярам не буде зайвим нагадати про те, як потрібно поводити себе на дорозі. Подумали, як краще би було для діточок, щоб вони звикали до правил дорожнього руху, тому що найкраще діти запам'ятовують саме в такому от підлітковому віці, молодші навчальні класи. Це найлегше, дитина сприймає. І ми зробили таку їм розмальовку, тому що їм буде цікаво саме в ігровому жанрі. І коли дитина щось пише, щось малює, вона запам'ятовує то швидше, ніж коли їй просто показувати і розказувати. З небояким захватом першокласники 15-ї школи розглядають розмальовку. Дехто з дітей вже засвоїв уроки дорожньої грамоти. Коли червоне світло світить, то не можна їхати, бо можна переїхати людину. А коли зелене, то не можна людям ходити по дорозі. Не можна переходити на червоне світло. Я цю книжечку буду змальовувати і потім кажу тату і мамі. Загалом від початку року на Прикарпатті трапилося близько 40 ДТП. У них 2 дитини загинуло та 38 отримали травми. Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відзначила 89-ту річницю з дня свого заснування. Голова Ради ветеранів обласної організації ФСТ «Динамо» Василь Турчин не пропускає жодної нагоди зустрітися з колегами. В товаристві пройшли мої найкращі роки – це роки розквіту, молодості. Це робота жива, це робота з людьми, з колективом. Це те, що мені імпонує. Заступник голови обласної організації ФСТ «Динамо» Андрій Мироняк каже, що діяльність «Динамо» – це його життя. Я дуже багато віддав спорту, сам займався. І зараз даю натхнення дітям, умови створюю, щоб діти могли займатися. І наше обласне «Динамо» Івано-Франківське все рухалося вперед. Протягом року серед колективів проводяться спартакіада з видів спорту, переможці якої відбираються для участі в чемпіонатах ФСТ «Динамо України» серед територіальних організацій. Для цього створено, що ніколи ще не було, 4 спортивні секції. 3 секції по дзюдо створені і 1 секція з легкої атлетики. 2 секції самбо дзюдо функціонують в місті Надвірна, учні якої під керівництво тренерів Христини Гунзе та Тетяни Кучинської. За певний період нашої недавньої роботи ми вже встигли свою команду звозити на чемпіонат України в Луганську, який відбувся серед організації «Динамо», юний «Динамо», серед юнаків та дівчат. І на даному рівні змагань ми вже маємо перші здобутки. Тобто ми на цих змаганнях ми вже здобули 5 призових місць. В Івано-Франківську функціонує 1 секція самбо-дзюдо під тренуванням Віктора Коровайного, яка налічує понад 40 дітей різного віку. Наші досягнення незначні, так як ми почали недавно тільки працювати, близько року, півтора ми працюємо. Уже на чемпіонаті області у нас є здобутки, треті, перші місця. Вони пробують, їм це подобається і вони залишаються з нами надовго. В
Позашкільний час діти приділяють увагу спорту та беруть участь в змаганнях обласного рівня. Дуже цікавий вид спорту і мені подобається. Батьки дітей задоволені спортивною діяльністю своїх дітей. Враження найкраще, тому що той елемент виховання, який навіть не завжди батьки можуть дати, пояснити, що таке сила, що таке перевага, що таке повага до старших, от в цьому залі це прививається. Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» налічує понад 6 тисяч працівників підрозділів силових та правоохоронних структур області, які об'єднані в 11 колективів фізичної культури. Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші. Але комусь потрібно робити цю роботу. Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовують силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо наповну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота. Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей. Прикарпатських правоохоронців нагородили за сумлінну працю. 6 жовтня в Івано-Франківському міськвідділі міліції привітали ініціативних працівників патрульно-постової служби. З дорученням керівництвом МВС України Івано-Франківської області відбулося заохочення працівників патрульної служби, а саме за розкриття тяжких злочинів і особливо тяжких злочинів, таких як квартирна крадіжка, ними була розкрита, а також розбійний напад на жителя міста Івано-Франківська і пограбування жителів також міста Івано-Франківська. Інспекторами під час несення служби на маршруті патрулювання по гарячих слідах було затримано чоловіка, який посеред ночі вчинив квартирну крадіжку. По вулиці Незалежності нам було виявлено дану підозрілу особу. Під'їхавши до нього поближче, дана особа побачила службово-патрульний автомобіль, різко поміняв напрямок руху і намагався і почав бігти. Це він забіг у двір, і в дворі ми його затримали. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу міського відділу, де у присутності двох понятих при ньому було виявлено гроші в сумі 1600 гривень і золоті вироби. Також заохочено працівників патрульно-постової служби, які оперативно затримали жителя Черкаської області, який пограбував франківчанку. Патрулюючи по вулиці Провокзальна площа, нами був помічений молодий чоловік, який вирвав з рук жінки мобільний телефон та намагався втікти. Начальник сектору управління громадської безпеки Олександр Петрів запевнив, що й в подальшому будуть заохочуватись працівники міліції, які сумлінно ставляться до виконання службових обов'язків. 10 листопада о 11 годині 30 хвилин в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання розпочнуться спортивно-масові заходи, присвячені Дню вшанування ветеранів органів внутрішніх справ. Запрошуємо ветеранів та пенсіонерів Прикарпатської міліції взяти участь у цих святкових заходах. Патрульна варта. Все розпочинається із інструктажу та настанов керівників міліцейських підрозділів. Зокрема, патрульним нагадують про можливі інциденти із наркотично-залежними особами. Відтак, рекомендується бути особливо пильними до злощасних місць. Також патрулів ознайомлюють із так званими оперативними орієнтировками. Дорожнім міліціонерам заздалегідь дають перелік осіб, котрі перебувають в розшуку. У плану єдиної дислокації є 55 маршрутів. З них там певна кількість автопатрулів і піших нарядів. З цих маршрутів виставляється більшість ці маршрути, де найбільше
потребує уваги, ну, де більш складна оперативна обстановка. Майже кожної зміни чергові реєструють понад 40 викликів, кажуть співробітники міської міліції. Після отримання сигналу про небезпеку автопатруль прибуває на місце події за 15 хвилин. Буває так, що правоохоронці відразу відновлюють правопорядок. Найчастіше їм доводиться встривати у різні побутові конфлікти чи бійки між людьми через алкогольне сп'яніння. В більшості випадків такі виклики трапляються, в більшості сімей скандали, тобто жінка з чоловіком не можуть поділити, у п'яному угарі не можуть поділити майно чи пляшку горілки. В більшості такі випадки трапляються. У меншості випадків, що можемо затримати, і з наркотичними засобами громадяни переносять, тобто субітекс або марихуану. Молодь, можна так сказати, відпочиває, і завжди конфліктні ситуації виникають між ними. Ну і тоді, вже так, як можна сказати, виступаємо ми і стараємося цих конфліктів якомога менше зробити між ними. Проводимо профілактичну бесіду і не допускаємо нанесення якихось там тілесних ушкоджень. Загалом нічне патрулювання в Івано-Франківську здійснюють співробітники спеціальної патрульно-постової служби, спецпідрозділу «Беркут» Державної служби охорони та солдати внутрішніх військ. Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.